Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 32. Тема уроку – співвідношення звуків і букв, звукове значення букв «я», «ю», «є», «ї». Вимова звуків, що позначаються літерами «г» та «ги». Ми вивчили з вами алфавіт, і ви пам'ятаєте, що в українському алфавіті 33 літери, а звуків 38. Чому? Тому що деякі літери позначають по два звуки. Наприклад, літера «ї» завжди позначає два звуки. «Ї» – «і». Наприклад, «їжак» – «їсти». Літери «я», «ю», «є» можуть позначати або два звуки, або один звук. Ваше завдання – запам'ятати, що «я», «ю», «є» позначають два звуки, коли стоять на початку слова, після голосного, після апострофа та м'якого знака. Наприклад, «я» – початок, тому два звуки, «моя» – після голосної, тому два звуки, «юнак» – початок, тому два, «знай» – після голосної, «єдиний» і «моє». Один звук в інших випадках, тобто позначають м'якість попереднього приголосного звука, плюс один звук – «маля», «люди», «сині». Отже, ще раз нагадую, що після апострофа літери «я», «ю», «є» позначають тільки два звуки – «в'є», «пір'я». Якщо літери «я», «ю», «є» позначають на письмі м'якість подовженого приголосного, на письмі передається подвоєними літерами, а звукописом такі слова передають так – «зілля». Ось у нас фонетичний запис. «Зілля», «ли», «м'якість». І подовження позначаємо двокрапкою. І один звук «а». «Колосся» – теж саме. «Си» пом'якшуємо. І двокрапочка, і звук один «а». Давайте виконуємо вправу. Зробимо звуковий запис поданих слів. І визначимо кожному слові кількість літер і кількість звуків. Отже, ви пам'ятаєте про один і про два звуки. «Ялина» – «я» – два звуки. Тому що початок слова. Юрист, єнот, теж саме, початок слова по два звуки. Надія, маю, своє, по два звуки, тому що після голосних. І, а, у. Пташеня, у нас я позначає м'якість попереднього приголосного та один звук. Яблуня, початок слова, тому два звуки. М'якість попереднього, тому один. Теж саме ювіляр. Плюс синє по одному звуку, уміння я по одному звуку, а тут у нас буде подовження. Отже, фонетичний запис у нас буде ось такий. Літери рахуємо в слові, а звуки у фонетичному записі. Ялина – 5 літер, але 6 звуків. Вправа номер 2. Прочитайте, визначте слова, в яких одна літера передає на письмі два звуки. Тобто пам'ятаєте про початок слова, після голосного, апострофа і м'якого знака. Отже, юнгою буде Юрко наш на флоті, є там багато для юнги роботи. Юнгою – ю, початок, тому два звуки, після голосного, тому теж два звуки. Юрко – початок, тому два звуки. Є два звуки, знову юнги два звуки. Нахвалявся єнот єхидні, європеєць я віднині. Буду я гриби збирати і за євро продавати. Всяк з єнота лиш кепкує, а за євро не купує. Ви пам'ятаєте табличку і у вас має вийти ось така відповідь. Отже, слова єнот єхидні, європеєць, євро. Знову єнот кепкує, євро купує по два звуки. Вправа 3. Перепишіть речення. Після кожного виділеного слова подайте в дужках його звукопис, тобто фонетичний запис. Ви пам'ятаєте, що він у нас записується в квадратних дужках, і кожна літера друкована і окремо. У кожної дитини матінка єдина. Отже,
єдина, є на початку слова, тому два звуки. Українка, її завжди два звуки. Тисячоліття, пам'ятаємо про м'якість і про подовження. Гаї, її завжди два звуки. М'ятний, бур'яний, після апострофа, тому по два звуки. І у вас вийде такий фонетичний запис. Єдина, є, українка, її, тисячоліття, м'якість, тому один звук, і подовження двокрапкою, гаї, її завжди два звуки, м'ятний і бур'яний. Для самостійного виконання вправа номер 4. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки, і вкажіть слова, у яких кількість звуків та літер не збігається. Як багато хочу я сказати про любов до ріки моєї рідної, ясної. Люблю її воду, береги її чисті, люблю всіх людей, які живуть і трудяться на її берегах. Біля неї роблюся я добрим, людяним. Буду любити тебе все життя, річко моя, писав Олександр Довженко. Ваше завдання – поставити пропущені розділові знаки, тобто пригадати і складне, і просте речення, і однорідні члени речення, і кількість звуків у слові, у фонетичному записі визначаємо, а літери – у слові. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!